Цю сесію скликала обласна виборча комісія. Розпочалось засідання з оголошення результатів виборів. За словами голови цієї комісії Галини Щегельської, останні два депутати зареєструвались сьогодні вранці. Це Марія Чашка від «Свободи». Вона подала заяву на відмову від мандата депутатки міської ради. Ще від цієї ж політичної сили мав зареєструватися Віктор Козаріг. Проте він відмовився і замість нього депутатом став Михайло Тимошик. Загалом в облраді є 64 депутати. Присутніми сьогодні були 62, розповіла Галина Щегельська. Каже, найбільше депутатів має «Європейська солідарність» – 17, а найменше – «Довіра» – 6. Депутати обрали тимчасову президію та лічильну комісію. Перед голосуванням за голову обласної ради Михайло Головко розповів, що планує зробити на цій посаді. Тернопільська обласна рада має стати місцем, де будуть враховуватися і збалансовуватися інтереси всіх мешканців області. Поряд з тим, співпраця з містом Тернополем стануть нашими пріоритетами. Адже успішність Тернополя дасть поштовх до розвитку всієї області. Одним з головних пріоритетних завдань, яке ми можемо вирішити в співпраці з містом, це в першу чергу це є запуск Тернопільського аеропорту. Михайла Головка підтримали 38 депутатів. Решта 24 не голосували. Михайла Головка я знаю особисто дуже багато років. Це один з найдосвідченіших депутатів, який пройшов шлях депутата міської ради, двічі обирався депутатом Верховної Ради. Патріот, займає завжди проукраїнську позицію. Я вважаю, що це найдостойніша кандидатура, яка сьогодні могла бути. Пам'ятаю його ще коли він перше став депутатом Верховної Ради. Він постійно був на трибуні, він має харизму, любить Україну, має достатньо розуму, освічений. Серед тих, хто не голосував, представники «Батьківщини», повідомив депутат від цієї партії Василь Деревляний. Коментувати це рішення він відмовився. Також не голосувала за голову обласної ради «Європейська солідарність», розповів Степан Барна. «Європейська солідарність йшла на вибори з дотриманням певних ідеологічних норм. Ми принципово заявляли про недопустимість формування коаліції з партією Коломойського «За майбутнє» та «Слугою народу». На жаль, сьогодні в обласній раді, Тернопільській обласній раді, сформувалася більшість за участі проєктів Коломойського. Тому участь в такому форматі коаліції в Тернопільській області ми брати не будемо. Також під час сесії обрали двох заступників голови обласної ради. Ними стали Володимир Болєщук від партії «За майбутнє» та Ігор Сополь від «Слуги народу». Їх обох підтримали по 38 депутатів. Про це розповів голова лічильної комісії Михайло Тимошик. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик каже, 20 осіб були депутатами обласної ради попереднього скликання. Коаліція, яка сформувалася, вона, скажімо так, є досить розрізненою в своєму плані, на мою думку. Так? Тобто ми бачимо досить різні і ідеологічно десь партії, але я би хотів сказати, що, напевне, переміг прагматизм. Ми бачимо, якщо політично, це певні домовленості, які були ще до місцевих виборів. Ми бачили, що деякі представники різних політичних партій вже домовлялися про підтримку. І, відповідно, ми розуміємо, що була така підтримка в міській раді, і, відповідно, вона зараз трансформувалася і в обласній раді. Я думаю, що оскільки ми розуміємо, приблизно це 38 депутатів, тобто навіть за умов, що хтось із депутатів там не зможе бути присутнім, я думаю, що не зможуть отримувати більшість. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.